Навколо цієї трикімнатної квартири на Оболоні вже 2 місяці кояться дивні речі. Тіло її самотнього власника знайшли тут вже муміфікованим. А за кілька днів після цього господарювати в оселі розпочала ця жінка. 29-річна Любов, начебто цивільна дружина 57-річного власника квартири. Житло він, за її версією, їй подарував. Куди сам подівся, не зрозуміло. Того факту, що у квартирі знайшли саме його тіло, жінка не визнає. Каже, він десь на заробітках. Родичі чоловіка впевнені, тут чисте шахрайство. Не виключено разом із вбивством. Ну як може він 4 февраля дати мертвий, сухий, висохший, і дати дарственну на квартиру? Як це можна? Він був такий, що ніколи нікого не переведе вдома. Он никогда никому ничего не даст. Но документы у него, видно, выкрали. И все это делается. Невпізнане тіло у морзі вже 2-й місяць. Далекі родичі впізнали у трупі власника квартири. А це означає, що дарчу зробив труп. Втім, їх покази для поліції сили не мають, бо поки немає документального підтвердження родинних зв'язків. Його дуже добре опознати можна. Це його борода, це його усики, це його все. Тільки що, знаєте, вже, як говориться, труп є трупом, сухий вже. Це одна. А потім навіть у нього за ухом родиме п'ятно, таке типу сливи. І то ми опознали, розумієте? Ми все опознали. Після того, як справа набула розголосу, поліція Оболонського району відкрила 2 кримінальні провадження. За фактом вбивства та шахрайства квартиру арештували ще місяць тому. Щодо квартири, то накладений арешт. І знову ж таки, жодні маніпуляції з цією квартирою робити неможливо, на кшталт купівлі-продажу і так далі. Якщо це було зроблено, це все втрачає свою силу юридичну. І ось найцікавіше. Попри арешт, сумнівна власниця у селі активно пропонує її через агентство нерухомості. Дзвонимо за першим оголошенням. Ріелтор каже все, як є. Смотрите, в этой квартире там немного проблемные документы. Ну, нет, они там не проблемные, как документы, но вызывают сомнения у риэлторов. И там был труп в квартире. Труп в квартире? Да. То есть, насколько вас это пугает, если вы для жизни? Труп мумифицированный был, я так думаю, что он долго там лежал в этой квартире. А ось інша ріелтор умовляє прийти на зустріч. По телефону розповідати про квартиру не хоче. Ось вона приватизована. Срочна продажа. Все там з документами, все нормально, тому що ціна, ну, така... Нормально з документами. Чоловік продає і виїжджає, все вірно. Владелець там молодий чоловік чи пожилий? Як давно право собственності оформлено? Ви знаєте що? Ви підійдете, посадите квартиру, потім будемо розмовляти. Тому що ви інформацію отримуєте о квартирі, а потім ні відповіді, ні привіт. Тож наші підставні покупці вирушають на оглядини з цим ріелтором. Їм навіть дозволяють зняти квартиру на відео. Продає житло вагітна власниця за 53 тисячі доларів під ремонт. А де санузел? Вот санузел, он може совместити, а можна вот это закривати, зробити арку туди, дві кімнати, студія. Клієнтам обіцяють, агентство перевірить усі документи, тож несіть завдаток – 1000 доларів. Ми задаток оформляємо, пишемо в договорі. Якщо ми завтра утром, я даю «да», ми в обід зустрічаємося. На яке час скажете? Ви договорилися. Да. Між нами говоря, не в тому плані, що я її хочу продати, я її і так продаю, показую. Просто що не тільки я її, вот, я ж говорю, давайте мені ключ, буду показувати, щоб вас, ви не бігали. Ну, у мене просто, я ж говорю, у мене ж ще показують. Да, у мене сьогодні ще 4 показують. Ріелтор запевняє, з документами на квартиру жодних проблем. Про те, що вона арештована, ані слова. Мені головне, щоб вона була чиста, ніяких проблем, щоб я не вона ж не заінтересована, наш ми ж теж не робимо. Хай вона буде обманена. В будь-якому агентстві якийсь один чоловік, ріелтор, нотаріус знайдеться, вона ж попасть на це. Ну все, то, щоб я не... Тим більше, все одно документи даються, перевіряються. Ріелтор продовжує обробляти покупців. Мовляв, власниця – порядна вагітна жінка. Квартиру їй подарував чоловік. Він у неї їздить в командировки. Він далеко, все время в роз'їздах. А у неї тут нікого на приїжджа. Муж ну, по наслідству батя, від родителей сталося. Но у нее получается такая ситуация, что она, видите, глупо делает, она не хочет здесь оставаться, у нее Николая вся родня. А ей через 2 месяца рожать. Їй потрібно продати, щоб, говорить, я хочу вже там залишитися, тому що тут нікого немає. Піддаючись на умовляння, таки погоджуємось прийти із завдатком до нотаріуса. За годину до зустрічі її відкладають на годину. А ще за годину ріелтор повідомляє, власниця квартири сьогодні ніяк не може зустрітись.
Давайте перенесить на завтра. Почему? Потому что ее оформляют на сохранение. Она хочет сегодня решить все вопросы, чтобы на завтра уже не того, потому что они успевают. Завтра уже утром, наверное, сделают задаток. Документы на руках. Это она должна приехать сама с документами. Или же выслать на электронную почту нотариусу. Но она сейчас в больнице. Юристи пояснюють, саме у нотаріуса шахрайство і розкрилося б. Арештовану квартиру продати не можна. Тому навіть якщо ти намагаєшся її продати, даєш оголошення, рано чи пізно ти прийдеш до нотаріуса з покупцями, і нотаріус буде роздруковувати з бази обтяжень і арештів нерухомого майна витяг, і роздрукувавши витяг, там буде зазначено, що на квартиру накладений арешт. Це унеможливлює її продаж. Оскільки ми на гачок шахраїв не потрапили, арештована трикімнатна квартира на Оболонському проспекті 18Б з дуже привабливою ціною і надалі чекає на нових господарів. А ми чекаємо результатів розслідування цього шахрайства.